Шкільні баталії. Представлення нового керівника загальноосвітньої школи номер 21 обернулося гучним скандалом. Згідно наказу міського управління освіти, очільницею цього навчального закладу стала колишня методистка Олександра Савка. Утім, таке рішення обурило колектив школи. Тут, кажуть, на вільну вакансію першочергово висували іншу кандидатуру – заступницю колишнього директора Олександру Лисюк. Саме про її призначення і просили. Навіть направляли відповідні звернення до міського голови. Одначе думку колективу вгорі так і не почули. Нам дуже прикро, що начальник управління освіти не прислухалася до думки громадськості і педагогічного колективу. Були присутні ми і батьки на атестаційній комісії вчора, і ми бачили, як уміло був використаний адмінресурс. І дуже прикро, що нічого не змінилося часів Януковича. З нами рахуються тільки тоді, коли треба йти на вибори, з нами рахуються тоді, коли треба йти на мітинги. А коли треба, щоб колектив щось вирішив, з нами не рахується. Натомість очільниця профільного міського управління пояснює, призначення нового директора відбулося цілком законно. Відповідне рішення таємним голосуванням приймала спеціальна атестаційна комісія із 29 представників освітніх закладів Івано-Франківська, уважно вислухавши перед тим усі зачитані публічно звернення та заяви. Це було відкрито. Хто міг, ми могли побачити. Ми вислухали одного претендента, вислухали другого претендента. Час не обмежений. Вони виступали, в достатньому було надано можливість. Всі заяви, які клопотання були надіслані управлінню освіти, були офіційно зачитано. Було зачитано звернення і педагогічного колективу 21-ї школи, і звернення батьківської громади. Кожен член атестаційної комісії, який приймає рішення, рекомендує, він це почув. Він зважив свої, бо вони приймають рішення також в рамках чинного законодавства. Між тим, щоб наочно продемонструвати чиновникам думку колективу, його представники провели альтернативне голосування. За правилом піднятої руки одноголосно підтримали свого кандидата. Утім, на офіційне рішення це наразі жодним чином не впливає. Відтак знову збираються писати звернення до мера.